під час презентації Ukraine Facility цього фонду ми почули пояснення, як народилася в принципі цифра в 50 мільярдів. Якщо брати оцінку, яку зробили Світовий банк і інші світові фінансові організації, то на сьогоднішній день приблизно 400 мільярдів вважається тою цифрою, яка більш-менш відповідає підрахункам по збитках, яких зазнала Україна в результаті російської агресії. Євросоюз порахував, що приблизно половина цієї суми має бути відповідальністю Євросоюзу. І, відповідно, ці 50 мільярдів, які, як вважають в інституціях Євросоюзу, дозволять ще значні суми залучити від приватного сектору, є приблизно половиною тієї суми, про яку говорить у своїх підрахунках Світовий банк. Ми всі прекрасно розуміємо, що це дійсно все досить приблизно відносно. Ми прекрасно розуміємо, що буде переглядатися як суми, так і підходи, які використовуються для фінансування тих чи інших зусиль по реконструкції в Україні. А тому на сьогоднішній день ми будемо працювати з тими пропозиціями, які є у наших партнерів, і бачимо вже, що є політична підтримка для того, аби це почало працювати. То які, власне кажучи, вимоги, які умови має виконати Україна, щоб отримати ці гроші, як вони кажуть, стабільно і послідовно? Цей план сформований наступним чином. Є, як вони самі їх назвали, такі три стовпа, на яких цей план буде стояти. Перше – це український план, так званий, тобто це та програма українського уряду, яку український уряд розробляв і презентував, куди саме, так би мовити, в першу чергу повинні йти ці інвестиції, який ефект буде від цих інвестицій. Друге – це залучення приватних інвестицій, гарантії, які буде надано Єврокомісією, іншими фінансовими інституціями, що дозволить залучити значні, як вважає Єврокомісія, ресурси з приватного сектору. Ну і третій пункт – це допомога уряду України в тому, аби підвищити спроможність уряду, спроможність різних інституцій, власне, реалізовувати ці плани. Тому ті реформи, які Україна вже імплементує, той процес євроінтеграції, який іде вже не один рік, та навіть не одне десятиліття, це і є той план реформ, який імплементується. Це і є одна з основних причин, чому ми не сумніваємося, що ми досягнемо згоди стосовно того, наскільки Україна виконує чи недовиконує ті чи інші вимоги, ті чи інші умови для того, аби ця фінансова програма, як і інші багато програм, були для України доступні. Представники нашого уряду казали, що ми досягли великого прогресу виконання цих 7 рекомендацій Єврокомісії для членства України в ЄС і майже на фінальній стадії. А представниця Єврокомісії, яка була присутня на цьому засіданні, казала, що ми виконали лише 2 такі вимоги, і нам ще доведеться в тому числі і приймати нове законодавство для того, щоб виконати ці вимоги. То в мене питання, чи є однакове розуміння шляху, який зараз нам передує, і чи встигне Верховна Рада, з вашої точки зору, прийняти те законодавство, яке є необхідним? Я, відверто кажучи, не помітив особливої різниці в тому, як трактуємо ми і наші європейські колеги оцінку, яка була надана виконанню Україною цих 7 вимог. Абсолютно чітко прозвучало, що 2 вимоги виконані повністю, решта, тобто 5 тих пунктів, виконані частково, і оцінка йшла прогрес, значний прогрес. Зважаючи на те, як ця оцінка робилася, зважаючи, точніше, навіть в першу чергу на те, як вимоги формувалися, ну, є складність з тим, аби оцінити ступінь виконання такої вимоги, як реформа правоохоронних органів і так далі. Тобто тут ми отримали оцінку в повному виконанні в тих пунктах, де
було необхідно прийняти конкретний законопроект. Там, де необхідно, крім законопроєктів, зробити ще певні речі, як і по нормативно-правових актах, так і загалом, наприклад, підвищити рівень боротьби з корупцією, тобто більше таких результативних, будемо, як вони говорять, справ антикорупційних органів. Тут ми розуміємо, що маємо справу з такими оціночними судженнями, оціночними поняттями. У нас немає відмінності в тому, як ми оцінюємо ступінь виконання Україною цих вимог, але є абсолютно чітке зобов'язання від української сторони, від уряду, від президента, що всі вимоги будуть виконані в повному обсязі. Багато уваги в тому числі приділялося тому, як ми плануємо це зробити. І під час засідання парламентського комітету асоціації ми бачимо певну проблему з тим, як ідуть комунікації, які саме наші досягнення. Ми з свого боку трохи недокомунікуємо, недопояснюємо, будемо так говорити. І впевнені в тому, що навіть оця частина, саме комунікативна, дозволить нам зменшити ту відмінність, яка все ще існує, у ступені оцінці виконання тих чи інших вимог. Тому ми абсолютно оптимістично налаштовані на те, що зобов'язання України про виконання 7 рекомендацій Єврокомісії до кінця цього року будуть виконані і будуть оцінені Єврокомісією і іншими інституціями, як такі, які виконані в тій мірі, в якій наші європейські колеги вважають їх виконані. Наскільки я зрозумів, Європейська комісія наполягає на тому, щоб закон про деолігархізацію України був суттєво або доповнений, або навіть переглянутий. В зв'язку з чим такі вимоги висуваються і наскільки реально їх задовольнити? Як ми пам'ятаємо, закон про деолігархізацію приймався на фоні, ну, будемо так казати, непростої політичної ситуації всередині країни, коли було оголошено наміри всерйоз побороти це проблемне явище, яке десятиліттями переслідує Україну, українську економіку, українську політику. Це було до повномасштабного вторгнення Росії. Відповідно, обставини політичні, економічні були принципово іншими. Тож ми прекрасно розуміємо, що змінилися ці обставини, змінилися відповідно певні потреби, і ті рекомендації, які Єврокомісія, які Венеційська комісія видавала до початку повномасштабної агресії, і зараз вони відрізняються в певній мірі. Тому, знову ж таки, ми на тій самій сторінці, так би мовити, з нашими європейськими партнерами. Ми погодили план, за яким йдемо, в першу чергу, це реформування, це прийняття законодавства і, відповідно, реформування антимонопольних органів, що вкрай важливо зараз. А в подальшому, після того, як після нашої перемоги, після того, як Україна, відповідно, зможе зайнятися повноцінно вже цим питанням, ми узгодимо наші позиції стосовно того, що робити з самим цим законопроектом.